Всім привіт! Настав час одеських спортивних новин. Сьогодні у програмі. Черговий олімпійський урок «Біактів» для учнів одного з шостих класів 72-ї школи провело регіональне відділення НОК України в Одеської області. Жіноча збірна Одеси стала володаркою дебютного розіграшу Кубку України з регбі-15. Баскетболістки «Інтерхіму» з Юшором імені Литвака здобули подвійну перемогу у протистоянні з «Бердянською чайкою». Гандбольний клуб «Одеса» громить в Ужгороді місцеві Карпати та в доброму настрій підходить до Єврокубкового протистояння з командою «Еш». Футбольний клуб «Реал Фарма» на стадіоні «Іван» поступається спортивному клубу «Полтава». Про все це ми й розповімо. Черговий олімпійський урок «Біактів» провело регіональне відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. Цього разу до учнів одного з шостих класів 72-ї загальноосвітньої школи завітали чемпіонку України серед кадетів зі стрільби з луку Поліна Ткаченка та її особиста наставниця, тренерка КДУ США номер 17 Валерія Ткаченко. Ну, во-первых, этот спорт – это спорт моей семьи, им занимается вся моя семья, и он очень интересный и крутой, мне нравится. 15-річна вихованка КДУ США номер 17 Поліна Ткаченко займається стрільбою з лука вже 6 років і останніми роками є найсильнішою в своїй віковій категорії в Україні. Вона постійно в трійці призерів на чемпіонаті України серед кадетів, виграючи і в приміщенні, і на повітрі. А в цьому році успішно дебютувала і на міжнародному рівні, ставши срібною призеркою турніру пам'яті Ірини Шидловської, який проходив у Варшаві. Незважаючи на свій юний вік, в цьому році їй присвоєно звання майстер спорту України. Тренується Поліна у своєї мами Валерії Ткаченко, яка у стрільбі з луку з 13 років. Спочатку, звісно, як спортсменка, а зараз останні 12 років успішно працює тренером в КДУ США номер 17. Я прийшла займатися в 13 років. Мене заінтересував цей вид спорту. Да, дуже багато було конкуренції, багато цікавого я познавала, багато знайомств, багато путешествий було сопряжено зі спортом. Іменно. Це розвивало мене як личність. А потім в дальнейшем я встретила своего супруга именно вот в этой секции. Так создалась наша семья, собственно говоря, вот так вот продолжается. Наши дети привлечены к этому спорту. Мы сейчас все вместе работаем в зале, и это здорово. До школи номер 72 Поліна і Валерія Ткаченко завітали не з пустими руками, а з повним комплектом спорядження. Крім того, спортсменка захопила з собою купу завойованих упродовж занять стрільбою з лука медалей, яка потягне на кілька кілограмів. Після короткого вступного слова наставниця розповіла учням про особливості цього олімпійського виду спорту, розпочавши зі спорядження. Поліна в присутності дітей зібрала свій лук, а тренерка тим часом детально розповідала про його конструкцію, яка виявилася доволі складною, незважаючи на гадану простоту. Весь цей процес знайомства з видом спорту супроводжувався відповідні на чисельні запитання. Учні дуже активно цікавилися у гостей особливостями стрільби з луку. Від того, з якої відстані стріляють, який розмір мішень і до того, як записатися в секцію. Вже після завершення олімпійського року чи не всі учні класу зайняли чергу до зірочки одеського спорту в особі Поліни Ткаченко за її автографом, який вона залишала на візитівках. Психологічно так тяжело. Когда проходить двери, то иногда бывает страшно, иногда легко. То есть не бывает такого спорта там, где легко. Поэтому, наверное, потому что сильная духом и поэтому много медалей. Ділячись думками, за підсумками заходу, Валерія Ткаченко була вражена тим, наскільки живий інтерес проявили школяри до стрільби з луку, відзначивши також, що олімпійський урок – це дуже важлива справа у залученні дітей до занять спортом. Вы знаете, получила массу удовольствия. Это действительно первый урок, проведенный олимпийский, вот по такой эгидой. Очень радует, что привлекается очень много детей к спорту. Рассказывают о разных видах, о разных направлениях, и каждый может выбрать свое. Оживленный интерес. Приятно, что очень многие интересовались такими тонкостями нашего сложного вида спорта. І рада, що багато заінтересувалися і хочуть прийти до нас займатися в школу. Це дуже приємно. Закінчився олімпійський урок врученням традиційних подарунків учасникам та почесним гостям заходу від відділення НОК України в Одеській області, після чого на всіх чекала фотосесія на згадку про цю приємну подію. У Львові відбувся перший в історії вітчизняного спорту поєдинок з класичного регбі у форматі 15 на 15 серед жіночих команд.
права посперечатися за дебютний розіграш жіночого кубку України з регбі-15 надався двом колективам – збірні Одесі та об'єднаній команді західних регіонів України, до якої війшли представниці майже всіх інших ведучих команд нашої країни. Гра, яка проходила у форматі двох таймів по 30 хвилин кожний, вийшла дуже бойовою і безкомпромісною та закінчилася перемогою представниць Південної Пальміри із рахунком 15-12. Відзначимо, що у складі одеської команди трьома спробами у матчі відзначилася Анастасія Крижановська, а також додамо, що в цьому році підопічні Христіни Катілової та Маріни Кішмар зуміли виграти всі три важливих трофеї на внутрішній арені. Завоювали золото Суперліги і Кубок України з регбі-7, і ось тепер ще стали володарками дебютного розіграшу Кубку України з регбі-15. Вітаємо наших дівчат та їх наставниць з блискучим завершенням цього сезону. В чемпіонаті України з баскетболу серед жіночих команд Суперліги перші перемоги в поточному сезоні здобув одеський баскетбольний клуб «Інтерхім» з Дішор імені Литвака. На майданчику спортивного комплексу «Динамо» підопічні Ірини Щепакіної двічі переграли Бердянську «Чайку». В обох зустрічах баскетболістки одеського клубу намагалися домінювати майже на протязі всього ігрового часу і цілком заслужено добилися успіху – 86-65 та 76-62. В обох матчах лідеркою атак «Інтерхіму» стала Олеся Малашенко, яка в першій грі принесла в скарбничку своїй команді 26 очок та 12 підбирань, а у другій – 29 балів та 14 підбирань. Гра була тяжела сьогодні, є дівчатки з мікротравмами, але ми сьогодні показали хороший командний дух, зіграли дуже командно, зробили 26 результативних передач, показали характер. Где-то не получалось, но все забивали, в защите отрабатывали, и игра сложилась хорошо. Конечно, спаренные игры, они отличаются от обычных с разъездами, что две игры одинаковые не бывает. Вчера, конечно, было больше легкости, были какие-то такие, ну, более живые игроки, меньше сделали ошибок. Сегодня немножко по-другому, конечно, соперник подготовился. Вот, сегодня немножко игра по-другому складывалась, только мы в конце нам удалось немножко так оторваться. Вот. Не так много игроков было задействовано, потому что нам эта победа была важна. Но я думаю, что команда Бердянска тоже не будет останавливаться, будет работать и добавлять. Но впереди игры, и мы будем стараться так, чтобы играть только на победу. Двічі перемігши на власному майданчику баскетболісток Бердянської «Чайки», підопічні Ірини Щепакіної піднялися відразу на п'яту сходинку турнірної таблиці команд жіночої суперліги. Свої наступні поєдинки в рамках чемпіонату України одеський баскетбольний клуб «Інтерхім» Дішор імені Литвака проведе на виїзді 22 та 23 жовтня, коли наші дівчата в столиці зіграють проти збірної Києва «Динамо НПУ». В суботу 9 жовтня третю перемогу в рамках чемпіонату України серед команд чоловічої суперліги здобув гандбольний клуб «Одеса». Цього дня підопічні Михайла Щукіна завітали до дебютанту елітного дивізіону вітчизняних змагань «Ужгородських Карпат». В минулому турі цей клуб здобув вже свою другу перемогу у поточному чемпіонаті, перегравши на виїзді «Юрінський Портовик». Тому одеситам необхідно було з максимальною концентрацією налаштуватися на свого чергового суперника, що їм, власно кажучи, і вдалося зробити. З самого початку матчу бронзовий призер минулого сезону впевнено захопив лідерство рахунку, здобувши за підсумком першого тайму перевагу у 8 м'ячів – 19-11. Після перерви одесити, яким вже за тиждень належить стартувати на європейській кубковій арені, заграли ще потужніше, зумівши зняти всі питання відносно переможця цієї дуелі задовго до фінальної сирени, яка сповістила всіх про впевнену перемогу команди Михайла Щукіна із рахунком 45-23. Головними бомбардирами у стані одеського клубу в цьому матчі стали Владислав Нападайло та Дмитро Коваленко, які відзначились у воротах ужгородських Карпат 13 та 12 разів відповідно. Цей успіх вивів гандбольний клуб «Одеса» на чисте третє місце у турнірній таблиці команд Суперліги. Після п'яти проведених матчів в активі нашої команди – три перемоги. Вже наприкінці цього тижня одесити стартуватиме у другому раунді Кубку ЄГФ. Наш суперник – чемпіон Люксембургу команда «Еш». За домовленістю сторін, обидві зустрічі пройдуть на майданчику команди з Люксембургу 16 та 17 жовтня. Бажаємо гандбольному клубу «Одеса» вийти переможцями цього протистояння та потрапити до наступного раунду цього почесного європейського турніру.
І на завершення нашої зустрічі традиційно поговоримо про футбол. У неділю, 10 жовтня, відбулася основна частина поєдинків 13-го туру чемпіонату України серед команд другої ліги. Цього дня на Одеському стадіоні «Іван» місцевий «Реал Фарма» приймав спортивний клуб «Полтава». Перший тайм звітного протистояння навряд чи можна було назвати цікавим для вболівальників. Багато боротьби та мінімум створених гольових моментів. Ось його основний підсумок, хоча перед самою перервою гра трохи пожвавила. Спочатку на 40-й хвилині за гру рукою карному майданчику Микити Ігуменова ворота господарів поля був призначений пенальті. Однак дуель полтавчанина Дмитро Щербака та голкіпера одеського клубу Тараса Деркунського закінчилася на користь воротаря, який парірував 11-метровий удар. Ми взагалі прийняли рішення більше не проігрувати після гри з перемоги. І перший тайм мені подобався, нормально. Ну, десь, так як ми комплектуємося по ходу сезону, десь не всі ребята в одному фізичному стані, і воно сьогодні проявилося. А вже через 5 хвилин за ідентичне порушення правил тепер уже у штрафному майданчику команди гостей шанс відкрити рахунок надався вже одеситам. І на відміну від свого попередника, марокканський легіонер фармацевтів Ясіна Бузра холоднокровно розвів м'яча та Богдана Петриченко по різний кути воріт. 1-0. Гра складувалась, в принципі, я вважаю, що для нас спочатку дуже благосклонно, і ми повинні були цю гру брати, і не забив моменти. Да, забили гол там, и не забили еще 2-3 очень хороших момента, и в штангу попали, и Ратушняк, и еще у него был момент, там, с 5 метров головой не попал. З початком другої половини гри гості суттєво активізувалися, внаслідок чого вже на 56-й хвилині зрівняли рахунок. А от на половині поля спортивного клубу «Полтава» призвів до стрімкої контратаки гравців у білих футболках, на вістрі якої опинився Євген Стрельцов, який втік від захисників та фактично без перешкод реалізував вихід сам на сам. 1-1. У подальшому команда Миколи Ліховідова та Артема Рязанцєва намагалися повернути собі контроль над грою і навіть створила ще декілька небезпечних моментів у воріт команди з Полтави. Однак скористатися своїми шансами знову не зуміла. Ну, во-первых, суперник додав немного, да, їм вони почали розкриватися, їм потрібно було відігруватися, вони вначале пішли вперед. Ну, где-то, да, у нас подсели фланги, ми поэтому і зробили заміни. Ну, опять же, голи пропустили, можна так сказати, на собственних ошибках, самі відпустили цю ігру. Ну, цю ігру ми повинні були, обязані були виігрувати. Щодо гостей, то на 72-й хвилині її величність Фортуна вдруге посміхнулася команді Володимира Сисенко. Затяжна атака полтавського клубу закінчилася влучним ударом головою Олександра Томенка, який провів вирішальний у цьому матчі гол. 1-2. Реал Фарма терпить 12-ту поразку у чемпіонаті та залишається головним аутсайдером групи Б. Проіграли, опять же, на каких-то елементарних ошибках. Тобто, поки нам не вистачає от цього класу, запаса прочности не хватает. Ну, так быстро, наверное, он, я думаю, не появится. Из ничего ничего не бывает. Ну, будем вот так вот по капле, по сантиметру, по миллиметру наращивать свою мощь. Ну и сегодня мы столкнулись с непростой командой. Команда играющая, которая умеет играть, знает, что им надо делать на поле. Каждый игрок знает маневр. Не бьют мяч просто так, они играет осмысленно, принимает правильное решение, то есть хорошие обученные игроки. Ну, мы им сегодня достойно противостояли, но выиграет, к сожалению, тот, кто забивает больше голов. Я думаю, что опасных моментов у нас было больше. Там только, если я не ошибаюсь, там штанга была, потом в упор при простреле пустые ворота, черкать. Ну, опять же, ну, это уровень исполнительского мастерства. В наступному 14-му турі одеські фармацевти здійснять вояж до Маріупольського Яруду, з яким зустрінуться у неділю 17 жовтня. А за тиждень після цього підопічні Миколи Лиховідова та Артема Рязанцєва на власному полі приймуть Херсонський Кристал. Цим анонсом ми і завершимо нашу з вами сьогоднішню зустріч. Дякуємо всім за увагу та на все добре.